Ворог продовжує обстріли населених пунктів Харківщини, що розташовані недалеко від лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією. Протягом доби з артилерії та мінометів були обстріляні райони населених пунктів Куп'янськ, Золочів, Дворічна, Стрілеча, Берестове та інших. В Куп'янську внаслідок обстрілів сталася пожежа на складських приміщеннях, в Золочеві пошкоджена адмінбудівля, а в Золочевській громаді – об'єкт інфраструктури. На щастя, без жертв та постраждалих. Продовжуються роботи з розмінування. За добу знешкоджено 122 вибухонебезпечних предмети.